Доброго дня, друзі! Це завод BM Systems, і ми сьогодні в нашому відео розглянемо сівалочку зернотукову, як її налаштувати до посівної. Антон вам розкаже більш детально. Пішли! З кожної нашої сівалки в комплекті ми додаємо технічний паспорт. В цьому технічному паспорті є діаграма з нормами висіву. Наприклад, ви висіваєте пшеницю, і по нормі висіву вам показало, що вам потрібно поставити показник 50. Ви берете важіль, пересуваєте його на позначку 50 і фіксуєте. Переходимо до висіваючого апарату. А зараз покажу вам більш детально наш висіваючий апарат. В нього є два язочки, це висіваючий апарат саме на насіння. Маленький йде на дрібносинові культури, тут є три позиції. Великий йде на звичайне насіння, тут також є три позиції. Якщо ви виставляєте, наприклад, на третю позицію, це більш для крупної фракції, такі як горох. Якщо виставляєте на першу або другу позицію, для більш традиційного зерна, такі як пшениця, наприклад, також можна виставити. І зразу покажу вам висіваючий апарат, який йде на добрив. Принцип такий ж самий. Йде язичок, за допомогою якого можете виставити на будь-яку позицію, яка вам запотрібна. Зразу за висівачими апаратами хочу показати вам наші ручки закриття і відкриття клапанів. Ось в такому вигляді наша сівалка приходить до нашого клієнта. Зараз шоручка на добрива, шоручка на насіння знаходиться в закритому вигляді. Якщо ви висіваєте без добрив, ця ручка залишається в точно такому ж положенні. З приводу насіння, як тільки ви її отримали, ви відкручуєте ручку, ставите приблизно на середину саму ручку, закручуєте. Якщо ви висіваєте більш крупну фракцію, потрібно буквально на 1-2 мм спустити її вниз. Ось так. Ось в такому вигляді вона у вас буде працювати. Тепер підсумуємо, що ми зробили. Ми по нашій діаграмі виставили наші варіатори на потрібну нам норму, відкрили нашу ручку клапанів. Все, в принципі, сівалка готова до посівної. Що ми робимо тепер? Тепер ставимо нашу сівалку на якесь підняття або піднімаємо її нав'язкою самого трактора, вимірюємо діаметр самого колеса і прокручуємо колеса. Далі це вже за вашою звичною схемою. Або це на вагу вимірюємо, або вже на кількість зернин, як ви звикли. Якщо все добре, вас влаштовує норма висіву, починаємо сіятись. Якщо ні, починаємо все заново. Зараз покажу. Припустимо, що норма висіву нас не влаштувала. Що ми робимо? Підходимо до варіатора, до нашої шкали, скидуємо наш важіль до нуля, фіксуємо обов'язково, до нуля скидуємо обов'язково. І виставляємо, наприклад, на більший показник, на 55, нам потрібно на 55. Фіксуємо і перевіряємо норму висіву заново. Тобто прокручуємо наше колесо і виміряємо або на кількість, або на вагу. Якщо все влаштовує, сівалка виїжджає в поле. Припустимо, наша посівна закінчилася, і в нашому баку, ви знаєте, що він великий, залишилась якась кількість зерна. Що ми робимо? Ми цю ручку відкручуємо на повну, фіксуємо і переходимо до другого важеля. Ми спеціально його зробили ось тут, щоб було зручно, і тягнемо на себе. В цей момент зерно з баку повністю сипається. За бажанням ви можете також прокрутити колесо, щоб висивалось все з самого висіваючого апарату, щоб там не залишилось нічого. В принципі, все, наш бак буде пустий. Ось, друзі, ми і налаштували нашу сівалочку до посівної. Основні ази налаштування нашої сівалки ми вам розповіли. Якщо у клієнта виникнуть якісь питання, ми готові проконсультувати його в телефонному режимі, в смс-режимі. Від вас чекаємо коментарів, від вас чекаємо смс, дзвінків. Ці сівалки вже готові працювати на вашому полі, тому дзвоніть, будь ласка, будемо раді з вами поспілкуватися. Всього найкращого, пока. Далого посіву!